Комфорт та тепло. Що ще потрібно для зимового взуття? Попри це, Амір готовий запропонувати вам набагато більше. Презентуємо вам нову модель з лінійки зимового взуття у бежевому кольорі. Черевики виготовлені з натуральної шкіри, що гарантує вам їх зносостійкість та тривалий термін служби. Натуральне хутро всередині взуття не лише надійно зігріватимуть, але й додадуть комфорту для вашої ноги. Термопластична підошва черевиків – це надійне щеплення з поверхнею навіть на голольоді. Зимові черевики Амір не розчарують вас і стануть невід'ємною частиною вашого гардероба. Завжди більше моделей на офіційному сайті agromarket.ua. Тепер взуття купуй тут. Знаємо, чого ви хочете.